Ну, це серйозна проблема. Я думаю, що це серйозно. Як боротися, на це повинно з сім'ї йти, з виховання дітей наших. Більше приділяти увагу їх вихованню, більше проводити з ними час. Через цінності, які ми вкладаємо в них. Дуже серйозно, тому що, як сказати, діти всі, тому подібні підлітки підсіли на це і дуже неприємно. І це бачити, боротися, забороняти продаж, викривати цих, ті, хто розповсюджує ці наркотики. Якщо чесно, не знаю, як боротися, я не знаю. Це, мабуть, чоловіка залежить. В принципі, самого чоловіка, якщо він не хоче, то він не буде цим займатися. Скоріше всього, що так. Я живу в Америці, я не знаю проблему здешнюю в Україні. Тут временно я уїжджаю через 2 тижні. Так що, I have no idea. Ну, в Україні я знаю, що є служби соціальні, які займаються цими людьми, які допомагають їм побороти цю залежність, реабілітацію їм допомагають. Мені кажеться, що потрібно просто займатися молоддю, розповідати, яким чином все це проходить, які наслідки, і вчити з маленького, зі школи, з дитячого садочку, робити профілактики. Ой, звісно. Навірно, спершу з нашої молоді треба. Що робити, що говорити? Ой, я не знаю, менше комп'ютерів, менше фільмів, менше всього, я вважаю це так. Бо стільки інформації йде, стільки цих фільмів. У мене до внук 6 років, і то я вже боюся, повірте. Не залежить, яка кількість наркоманів в країні. Сам факт наркоманії – це вже погано, це вже проблема велика. Як боротися в собі, я знаю. Як допомагати комусь – це вже набагато важче. Тут, бачите, така дуже глобальна проблема. Якщо людина сама цього не хоче, то дуже важко її цього заставити. А в чому це проявляється? В тому, що наша молодь деградує, не розвивається, недостатньо інформації про наслідки. І то, мабуть, роботу треба проводити як серед молоді, так і серед батьків.